Цим дубам десятки років. Могутні рослини – важлива частина екосистеми району. У пишній кроні жили птахи та білки. Вони рятували від спеки. Тому щойно побачив, що дерева зрізають, каже Борис Кузьма, викликав поліцію. Але правоохоронці зупинити обрізку не змогли. Власник показав дозвільні документи. Мені представили це як сухостой. Я живу там більше як 20 років. Я ці дуби бачу кожен день перед собою. Ніколи там ні одного дерева не висохло просто так. Я визвав поліцію, визвав головного архітектора міста, визвав цю комісію, яка видавала. Я просив їх зупинити це. Але не зупинив. Два великих дуба зрізали. Третій, який теж мав йти під сокиру, залишили через наполегливе прохання місцевих мешканців. Хоча це дерево за документами теж сухостій. Досвідчений біолог Олександр Куртанич каже, на всихання не схоже. Ну, по свіжим зрізам це досить легко приділити. Воно показується досить живим, і це не був сухостой, це було живе, здорове дерево. Це ми бачимо по самому стовбуру, що він досить такий був живий, і в нього колір був природнього, якби, забарвлення, не був підсохший. Натомість біологи, котрих міська рада залучила для обстеження рослин перед обрізкою, запевняють, на деревах було забагато сухих гілок, тому зрізати їх потрібно. Це дерева були висохлі і згідно правил утримання зелених насаджень в населених пунктах України щорічно проводяться обстеження і виявляють наявність таких дерев. Ви бачите, що поряд, в принципі, дерева теж мають висохлі гілки, але, скажімо, ми зацікавлені в збереженні максимальної кількості дерев. І тому, скажімо, в даному випадку ми би рекомендували вилучення сухих гілок. Чиновники теж запевняють, дозвіл на обрізку обґрунтований, здійснив його власник цієї ділянки. Власники приватних житлових будинків зобов'язані отримати зелені насадження і територію прилеглу до їхнього будинку, до їхньої приватної території. Ну, комісія була з виходом на місце, було зафіксовано сухі дерева, які були в результаті складеної акти, і на підставі цього акту було надано погодження, ордер на зріз сухих дерев. Зараз у провулку Туристському росте з десяток великих дубів. Їх обіцяють у міськради не чіпатимуть, вони здорові. А на третьому, який зрізати не встигли, кронують лише сухі гілки.